Канада и Сербия. Садимся на рынке. Мимо чудесной погоды, хотели бы вам показать наше прекрасное место жительства. Запрошаем до обозрения нашего чудесного храма, нашего алтарства. Ресторация де кафе. Знайдуємося в парку Жибецьким, а за нами є здома кінські. На двері знайдується кав'ярня, яка відкрита в сезоні, так що запрошуємо. Зараз збіжемо до амфітеатру під Гройцем. Сьогодні під Гройцем, ну так власне відбуваємося найбільші імпрези в Живцю, такі як ТКБ, Дні Живця, Квасниця і віля інших. Action.